змагатимуться наші 6 конкурсантів. Отже, ми вже вам, вашій увазі, представили перший конкурс «Візитка». Другий конкурс – це конкурс талантів, де шестеро конкурсантів показуватимуть своє вміння, свої таланти. Третій конкурс – дефіле або освідчення в коханні нашому древньому княжому місту Буську. Четвертий конкурс – конкурс реклама. І п'ятий, заключний конкурс – це танго, де наші гарні юні надбужанки кружлятимуть у пристрасному танго на нашому святковому сценічному паркеті. Ну що ж, друзі, звичайно, наш поважний, гарний конкурс оцінюватиме поважне, професійне, непідкупне журі. Авансово для нашого журі бурхливі аплодисменти. Отже, вони мають дуже складну знання і важку роботу. Знайомимося з журі. Голова журі Володимир Зеленюк, заступник Буського міського голови. Ваші аплодисменти. Петро Жукровський, депутат Львівської обласної ради. Ваші аплодисменти. Олеся Застріжна, топовий візажист Львова. Засновника та власниця студії Brow Bar Львів. Олеся створила свою школу для професійних візажистів. Відвідала безліч міст України, де провела понад 100 майстер-класів та семінарів. Від себе Олеся додам, що для всіх це буде, мабуть, цікаво. Олеся також готувала до зйомок учасниць конкурсу топ-модель українців. Було таке? Гарно! Аплодисменти для наших свідомих надбужанців. Наталія Куса, леді Ейвон, регіональний менеджер з продаж. Ну і дівчата, увага! Гість також львівський, Віктор Маліновський, артист львівської національної опери. Будьте ваші аплодисменти для нашого прекрасного чудового журі. Ваші аплодисменти! Так, з вашого дозволу, дозволю собі оголосити другий конкурс. Талант – це віра в себе, віра в свою силу, говорив один великий поет. Наші конкурсантки харизматичні, обдаровані дівчата. Так, вони усі різні. У них різні таланти. Хтось вміє гарно співати, хтось вміє класно танцювати, а хтось прекрасно і чуттєво читає поезію. Але їх об'єднує одна велика, власне, віра в себе та віра в свою силу. А Сократ говорив, в кожній людині є сонце, дозвольте йому світити. Друзі, оголошую конкурс «Мій талант». І нехай наша ця гарна святкова сцена сіяє сонячним промінням від талантів наших учасниць. Ваші аплодисменти підбадьорюємо наших конкурсантів. І розпочинає другий конкурс Анна Шпак. Зустрічайте, Анна представляє селище Сторони Баби. Зустрічайте, підтримайте наших конкурсантів. Танець носить назву «Краще не мовчи». I'm feeling your pain.
Доброго вечора, шановні бужани. Доброго вечора, вельми поважна журі. Жюля дуже талановита, дуже добра і надзвичайно красива зоні і душею дівчинка. Вона дуже вразлива, тому що у цьому житті залишилася сам на сам із добрим. Тому найбільше, що їй потрібно від вас, це ваша підтримка, ваша віра. Тому що саме ця людина потребує найбільше вір у себе. Отож, я попрошу всіх, хто є в залі, підтримати оплесками. Надзвичайно талановиту! Надзвичайно перспективну вчениці нашої вокальної студії Юлії Роду. Вона дуже хвилюється. Люди, усі тебе вірять. Поїхали. Музика можна було слухати.
Друзі, зустрічайте учасницю під номером 5. Вікторія Лисак, зустрічайте!
А вітер віє, та лишає навіки пам'ять роду. У нас творили і жили відомі творчі люди. З самого ранку тут життя кипить і сонце буде. І так живуть вже сотні літ.
бужани сняв удень, під променем ясного сонця, під спів рідних пісень. Тут радість серце обійма, мов руки материнські, бабусь мій край, моя земля, йому вклоняюсь.